У Брюсселі лідери країн ЄС завершили дискусії щодо Брекзіт. Утім, домовленості з Лондоном так і не досягли. Та й прогрес у перемовинах із британською прем'єркою Терезою Мей незначний. Відтак, листопадовий саміт з питань розлучення Лондона та Брюсселя відклали. Єврокомісія навіть почала розглядати варіант виходу Британії з ЄС без угоди, аби бути готовими й до такого розвитку подій. Остання надія на Мішеля Барньє, головного представника ЄС на переговорах щодо Брекзит. Його попросили докласти усіх можливих зусиль, аби врешті-решт досягти компромісу з Лондоном. Нагадаю, узгоджений план розлучення за графіком мали би підписати ще учора. А вже у березні 2019 року Британія спокійно та злагоджено покинула б ЄС.